Рік 1954. У цей рік відбулося декілька цікавих подій. Включення до складу України Кримської області, Українська Радянська Соціалістична Республіка стала постійним членом ЮНЕСКО та Міжнародної організації праці. І ще декілька подій. Зупинимось коротко на них. Отже, Крим. Для початку давайте розвінчаємо декілька міфів. Міф перший. Причетний до передачі Криму Микити Хрущова, що зовсім не відповідає реальності. 19 лютого 1954 року Президія Верховної Ради СРСР видала указ про передачу Кримської області зі складу Російської Федерації до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. 16 квітня 1954 року секретар Кримського обласного комітету Комуністичної партії України Дмитро Полянський звертається до ЦК КПУ з проханням підтвердити статус Севастополя як міста республіканського значення в складі Української Республіки. 26 квітня того ж року Верховна Рада Радянського Союзу законом про передачу Кримської області затвердила указ президії і внесла відповідні зміни до статті 22 та 23 Конституції Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Головували на засіданні про передачу Кримської області Григорій Маленков та Климент Ворошилов. Отже, ніякого Хрущова ми тут не бачимо. Міф другий полягає в тому, що це було приурочено до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Привожу цитату протокол номер 41 засідання Президії Верховної Ради Російської Федерації від 5 лютого 1954 року. Враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю і Українською Радянською Соціалістичною Республікою, Президія Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік постановляє передати Кримську область зі складу Російської Федерації до складу Української Радянської Республіки. Ніякого святкування. Міф третій щодо незаконності, які роздувають московити, не витримує критики. Всі документи, відповідні зміни до Конституції, були внесені. Виникає питання, які були дійсні причини передачі Кримської області? Відповідь доволі проста. Це був вимушений крок через економічний колапс на території півострова, через депортацію кримських татар, в додаток – дефіцит пісної води, демографічні втрати та нестача робочої сили в роки Другої світової війни. Відбудова. Ось такий подарунок зробили Маленков з Ворошиловим Україні у 1954 році. А ще 70 років тому відбулося знакове для історії України та всього Радянського Союзу Кенгірське повстання. Чому я його називаю знаковим, поясню. В одному із своїх відео я розповідав про міфи десталінізації. Так ось, процес десталінізації був розпочато одразу по смерті Сталіна. І автором став, як не парадоксально, Лаврентій Павлович Берія. Саме Берія і за його ініціативою в країні була оголошена 9 травня амністія, що звільнила 1,2 мільйона осіб. Закрито декілька гучних справ, зокрема справу лікарів. Закриті слідчі дії на 400 тисяч чоловік. Берія виступив за скорочення витрат на військові потреби, за замороження дорогих будівництв, в тому числі головного Туркменського каналу та Волго-Балтійського каналу. Берія домігся початку переговорів про помир'я в Кореї. Спробував відновити відносини з Югославією. Він виступав проти створення Німецької Демократичної Республіки, пропонуючи взяти курс на об'єднання Західної та Східної Німеччини в миролюбиву буржуазну державу. Різко скоротив апарат державної безпеки за кордоном. Проводячи політику висування національних кадрів, Берія розіслав республіканські ЦК документи, де йшлося про хибну русифікаторську політику та незаконні репресії. Я ніяк не виправдовую цього злочинця, проте його діяльність демонструвала про наявність опозиції в комуністичній партії щодо офіційної лінії. Так ось, саме після амністії і відбулося повстання в Кенгірі. Це був певною мірою особливий концентраційний табір, там перебували переважно молоді націоналісти після 1920 року народження. Члени ООН, балтійські партизани, колишні солдати і офіцери Червоної армії з тривалими термінами ув'язнення, нерідко із додатковими за дійсні чи вигадані злочини, здійснені у таборах. На Великдень 1954 року, 15 травня, колону жінок вели з нічної зміни на цегельному заводі в зону.
Назустріч їм паралельною дорогою йшла на роботу чоловіча колона. Хлопці привітали: «Христос воскрес!» Дівчата відповіли: «Воістину воскрес!» У жіночій і чоловічій зоні були переважно українці. Один з конвоїрів, вартовий Калімулін, полоснув автоматною чергою по чоловічій колоні. 13 в'язнів було вбито відразу. 5 з 33 поранених померли потім в лікарні. Звістка про цей випадок обурила концтабір і, очевидно, стала початком визрівання масштабного повстання. Адміністрація перевела в зону політичних в'язнів 600 кримінальних, сподіваючись спровокувати різанину, аби мати легальну підставу для введення військової частини. Політв'язні пояснили кримінальникам, що в разі чого зуміють себе захистити, а свої права найкраще боронити разом. Повстання почалося 16 травня оголошенням загального страйку. У ніч з 23 на 24 травня політичні в'язні почали повстання. За їхнім планом кримінальники, які залишилися, вибили колодою отвір у загорожі до жіночої зони. За кримінальниками, щоб їх вгамувати, йшли політв'язні. Всю адміністрацію вигнано за межі табору. Розібрано мури між зонами, збудовано барикади, виставлено охорону, із захопленої зброярні та підручними засобами озброїлися усі. Над їдальною повстанці вивісили червоно-чорний прапор як ознаку смутку по загиблих. Я не буду описувати сам хід повстання, воно досить непогано викладено на просторах інтернету. Скажу лише одне. Хоча повстання було потоплене в крові, ув'язних давили та розстрілювали танками. Але подальша лібералізація та десталінізація, реабілітація хрущовської епохи неможлива була без потужного опору, який міг охопити усе радянське суспільство. Саме страх народного опору став головною причиною діяльності Микити Хрущова. Ось таке невеличке відкриття я зробив особисто для себе. А ще в цей рік на політичний олімп повертається маршал Перемоги на прізвисько М'ясник. Саме так, ви впізнали, це Георгій Жуков, який у цьому ж році відмітився повторно. 14 вересня 1954 році на Тоцькому полігоні в Оренбургській області відбулося навчання під кодовою назвою «Сніжок». З повітря була підірвана ядерна бомба РДС-2. Заявленою метою операції була військова підготовка для пробиття сильно укріплених оборонних рубежів військ супротивника з використанням ядерної зброї. Цій скотеняці хотілося побачити можливість наступу в умовах ядерного вибуху. В результаті постраждали 45 тисяч військових та 10 тисяч цивільного населення. В Радянському Союзі та сучасній Росії подібні м'ясники в пошані. Ось таким був мирним і тихим, на перший погляд, 1954 рік.